Всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка з супермаркету Atlantic Superstore на суму 164 долари 21 цент. Давайте дивитися. Так, взяла ось такий крем Нівея для рук. Ну, взагалі він і для рук, тут написано і для тіла, і для обличчя. Шматочок сиру по типу пармезан, але це не пармезан, це пекаріна. Дуже схожий на смак, до речі. Упаковочка ось таких міні-перчиків. Хочу зробити фаршировані. Так, дві пачки сиру Філадельфія для чизкейку. Ось він. Трішки часнику. Далі найголовніше, за чим я їздила в супермаркет, це індичка. До Дня подяки будемо готувати. Баночка огірочків. Далі шоколадка ось така для діток, пачка розмарину, пакети для сміття, упаковка сосисок. Чесно, не дуже смачні, просто я ще не знайшла смачних і мені взагалі здається, що тут немає там смачних сосисок. Далі дві пляшки соку з м'якоттю та без. Дві пляшки лимонаду різного смаку. Так, і ще один пакетик. І все. Дві пачки чипсів. Пакет винограду. Напевно, в усіх українців в холодильнику завжди є виноград. Вершки для кави. Два огірочки. Упаковка гарячого філе. Так, і упаковка крабового м'яса. Точніше, це не м'ясо, а ну, по типу як крабові палички у нас в Україні. Таке. Все. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.